Не їж мед – ти багато втрачаєш. Соняшниковий мед містить ферулову кислоту та флавоноїди – потужні антиоксиданти, що зміцнюють імунітет. Калій і магній у складі меду підтримують здоров'я серця та судин, знижуючи ризик інфарктів. Глюкоза та фруктоза у меді миттєво відновлюють енергію та підтримують роботу мозку. Триптофан у складі меду стимулює вироблення серотоніну, що сприяє спокійному сну. Соняшниковий мед – твій природний біохак. Поділися з друзями. Нехай теж знають, як залишатися здоровими.